Шахтарі цього тижня вкотре вийшли на протест, щоб змусити владу вирішити це питання. І погодьтеся, це вже не вперше. Протягом років кожного місяця є новини про борги та чергові акції з вимогою розрахуватися. Нерідкість і голодування, і відмови підніматися з шахти на поверхню. Очевидно, давно потрібно не просто боротися з боргами, а нарешті виробити коректну державну політику щодо вугільної галузі. Поки що й поголос пішов, що держава нібито має намір взагалі закрити шахти. На усі ці виклики змушений був відповідати президент. Але чи розбереться уряд? Всі ці чутки, що завтра закриється шахта, виганять шахтарів. Ми ж розуміємо, що таке в країні у нас є в цілому проблема. У нас більше 50 шахт. У нас 67 тисяч людей працює, при цьому розумієш, що таке 67 тисяч людей, це 200 тисяч в цілому, це ж сім'ї, там багато людей. Ми розуміємо, ніхто нікого не викидує. Ви повинні розуміти, ми нормальні, нормальна влада. До 25 лютого ми повинні прийти до вас і чесно сказати, що повністю заборгованість буде такими траншами, так погашена. Це ми вам, ми зробимо.